Міні-Агро, Гливаха, 27-й кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо солі з 26-ї екстра. З фрізою 140-ю. Косарки 1,35 м. Копалка бомет. І граблі четверочка. Чи ж граблі, Коля, ти якось виміряй? Щоб граблі ще влізли. Виміряй, щоб граблі ще влізли. Так, така копалка, коса 1,35 м. Габарит 10 сантиметрів. Може опусти чуть-чуть. Чи навпаки наверх, я не знаю. Та може хай стоїть. Міні-Агро, Гливаха, 27-й кілометр траси. Все, там нема куди. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв, трактора, причепне навісне обладнання. Солі з екстра.